Вітаю, це новини АТН. В студії Олександр Тихонов. Коротко про головне. Сейчас власть поняла, что это реальная настоящая сила, и она начинает душить, как вы говорите, действительно поодиночке. Обшуки після закликів до розпуску парламенту. Озброєні спецназівці заблокували організацію ветеранів війни в Афганістані. Активісти, в свою чергу, взяли в облогу податківців. Якщо ця тема мене касається, я вважаю себе доведеним до краю, для того, щоб виходити і свій протест декларувати. Протести не далі розмов на кухні або в інтернеті, чим пояснюється відсутність масового опору при величезній кількості незадоволених погіршенням умов життя. Перехід у відкрите протистояння з владою оголосила обласна організація «Батьківщини». У який спосіб досягти перемоги над режимом, опозиціонери вже вирішили. Отже, деталі. Афганці проти податкової міліції. Сьогодні вранці міліція за підтримки озброєних співробітників спецпідрозділів заблокувала роботу організації ветеранів війни в Афганістані «Ніхто, крім нас». Паралельно правоохоронці проводили обшук в квартирі лідера цієї громадської організації Олександра Ковальова. Просто спостерігати за діями податкової міліції активісти «Ніхто, крім нас» не стали і, в свою чергу, взяли в облогу податківців. Причиною проведення обшуків афганці називають зібрання громадських організацій на завтрашньому форумі, де планують оголосити вимоги про розпуск Верховної Ради. Низка обшуків почалась з того, що правоохоронці вдерлись в квартиру лідера громадської організації воїнів-афганців «Ніхто, крім нас» Олександра Ковальова. Пізніше стало відомо, що і в офісі громадської організації проводять слідчі дії працівники податкової міліції. Начебто обшук Києві проводили за дорученням Донецької податкової в рамках розслідування кримінальної справи, порушеної за фактом ухилення від сплати податків в особливо великих розмірах. Щоб обшук не перетворився на політичну розправу, афганці заблокували податківців та не випускали їх з приміщення до приїзду репортерів. На думку активістів, обшук пов'язаний із проведенням форуму громадських організацій, запланованого на завтра, 14 жовтня, у Києві. Є чіткий ультиматум – розпуск Верховної Ради. І завтра активісти повинні визначити з графіком проведення акції непокори. Нагадаємо, 20 вересня цього року більше 10 тисяч воїнів-інтернаціоналістів разом з чорнобильцями та іншими протестувальниками штурмували Верховну Раду. Люди вимагали залишити їм пільги. Пікет ледь не закінчився кровопролиттям. Перемовникам пообіцяли доопрацювати проект бюджету на 2012 рік та не лишати людей соцгарантій. Подібно вересневому штурму Ради афганцями, на невеличкі поступки пішли можновладці і після масових акцій протестів представників малого та середнього бізнесу. Скандальний податковий кодекс, який влада продавлювала наприкінці 2010 року, вивів сотні людей на податковий майдан. Після вето президента підприємцям залишили спрощену систему оподаткування і буцімто обмежили в лапках повноваження контролюючих органів. Утім, багато статей кодексу досі викликають обурення бізнесменів. Найбільш активних учасників податкового майдану, так само як і афганців сьогодні, переслідували, в їхніх офісах проводили обшуки та викликали на допити. Нинішні пікетувальники упевнені, репресії, які влаштовує влада, це реакція на спробу людей продовжувати боротьбу та дати новий поштовх політичній активності українців. Спочатку вони, звісно, дуже сильно спугались. Ви знаєте, що була інформація про те, що народні депутати забігали в туалети і там викручували свои депутатские значки, вот, маскируясь таким образом под простых пересечных граждан. Вот. Сейчас власть поняла, что это реальная настоящая сила, и она начинает душить, как вы говорите, действительно поодиночке. Голова Харківського осередку «Ніхто, крім нас» Сергій Лазарєв телефоном повідомив новинам АТН, що обшуків серед громадських організацій воїнів-афганців в нашому регіоні наразі не проводять. Однак за адресою, де особисто він проживає, нещодавно проходили правоохоронці на намагались з'ясувати у сусідів подробиці біографії Лазарєва. Голова міської організації Союзу ветеранів Афганістану Віктор Коваленко повідомив, що йому поки що невідомо про проведення будь-яких слідчих дій у відношенні афганських організацій Слобожанщини. Планується, що завтра на форумі до Києва з'їдуться активісти майже 3 тисяч організацій з усієї України. Наталя Білокудря, Дмитро Семенов, агентство телевізійні новини. Чому при масовому невдоволенні умовами життя на площі протестувати виходять лише декілька тисяч українців, а не мільйони? І чи урветься терпець у тих, хто поки протестує лише розмовами на кухні або в інтернеті? Експерти констатують, наразі відсутність масового опору пояснюється не побоюваннями громадян, і тим паче не солідарністю з діями влади. Ця своєрідна тиша далі може дорогого коштувати.
Соціальні мережі, форуми, блоги, майже весь україно-російськомовний інтернет майорить закликами до протестів. Активісти пропонують десятки сценаріїв всеукраїнських флешмобів. Залишати особливі послання президенту на парканах, помічати своєрідними написами купюри, які знаходяться в обороті. Однак на вулицю виходить лише невелика частина тих, хто на кухні, в інтернеті чи навіть в день голосування висловлювали незгоду з діями можновладців. Причина, на думку політолога Юлії Біденко, полягає у тому, що наразі українці лише мріють жити по-європейськи, але захищати свої права ще не готові. Якщо в Європі на демонстрації на захист декларованих прав, зокрема на захист свободи висловлювання, виходять тисячі громадян і таким чином примушують уряд враховувати їх позицію, то в Україні люди до останнього вважають, що це не торкається їх безпосередньо. Євроінтеграційні цінності серед українських громадян, вони сприймаються як певні стандарти життя, стандарти політичної дії, стандарти виборів. Але вони ще не стали реальним політичним гаслом для того, щоб об'єднати громадян навколо демонстрації або мітингів. І дійсно, у опитуванні на вулицях жоден харків'янин не підтвердив новинам АТН, що не готовий до акції протесту, тому що життя його задовольняє. Але бажаючих вийти на вулиці небагато. На публічне висловлення протесту люди згодні лише в тому випадку, якщо відчують, події загрожують безпосередньо їх особистому укладу життя. Деньги, мабуть, да? Наприклад, деньги. Що ще? Соціальні якісь соціальні проблеми. То есть, если бы что-то случилось с вашей семьей, как бы этому угрожаешь? Ну да, наверное, с близкими. А приходилось когда-то выходить? Да. Ничего. Почему? Не хочу. Не хочу об этом говорить. Я не хожу на акции протеста. Я считаю, это не нужно. Это ничему не поможет. Ну это надо, чтобы допекло. Безусловно. Ну а протест по поводу чего? Это что будет от этого и зависеть. Если эта тема меня касается, я считаю себя доведенным до края для того, чтобы выходить и свой протест декларировать, тогда да. Ну, если бы это касалось лично меня, моих интересов, не знаю, так, наверное, ничего. Наверное, уже ничего. Почему так? А? Почему так? Потому что все равно никому не веришь. Психолог Сергій Содін пояснює таку апатію не лише невмінням українців захищати свої права. Він говорить, що публічний протест для більшості населення – радикальний крок. І той факт, що наразі на акціях немає навіть 5-10% електорату опозиції, яка зазвичай складає саме активну діючу частину виборців, свідчить про те, що сталася не криза довіри, а криза очікування. Може бути два кризиси. Це кризис довіри і кризис очікування. Я придаю большую роль кризису ожидания. И кризис, люди просто не верят, что какие-либо их действия в поддержку или в протестные действия могут произвести влияние хоть на что-нибудь. Более глубокая причина этого, с моей точки зрения. Большинство пересічних громадян перестають зв'язувати свою життя, свої лічні перспективи з стоянням держави і державних інституцій. Але проблема, говорить Судін, у тому, що абстрагуватись від державних інституцій, податкової, суду, правоохоронців, комунальних служб, закладів науки та освіти неможливо, якщо живеш у цій державі. А саме акції протесту є однією з форм діалога з владою, яка дозволяє не розтоптати свої права та звичний уклад життя. Навіть з тією владою, що не бажає розмовляти. Дмитро Пилипець – один із тих, хто намагається довести владі сьогодні, що він та його товариші не погоджуються з прийнятими правилами життя в Україні. Підтримує більшість протестів, коли йдеться про знищення земель та лісів, територіальної громади, наступів на свободу слова, політичних репресій. Юнак впевнений, більшість українців – його однодумці, але не бачать тих, кому можна довірити свої надії. Те, що люди не хочуть виходити на акції, пов'язане з тим, що наша опозиція, їй люди вже не довіряють. То потрібні нові обличчя, нові якісь організації, нові гасла.
щоб їм люди повірили. До людей, яких влада охрестила професійними пікетувальниками, письменник Сергій Жадан відноситься з повагою. Він сам з 2000-х не стояв осторонь від політики, а у 2004-му навіть став комендантом помаранчевого табору, який виграв протистояння на площі. Цитуючи класиків марксизма-ленінізма, письменник запевняє, професійні революціонери необхідні саме для того, щоб стимулювати громадськість, але штучно підняти її неможливо, і порівнює осінь 2011-го не з Майданом, а з подіями десятирічної давнини. Тоді теж так само я пам'ятаю дуже добре, 2001 рік, десь літо-осінь, скажімо, ці активісти, які брали участь в Україні без кучми, не могли зрозуміти, чому населення не виходить, чому населення не протестує, коли є всі об'єктивні, власне, причини, нібито, да, для протестів і для того, щоб виступати про цієї влади. Але ну, населення якось живе своїми законами, в них своє розуміння ситуації, тому якось це складно спрогнозувати. Революційну ситуацію в Україні взагалі неможливо спрогнозувати і неможливо стимулювати. Вона виникає саме тоді, коли це необхідно, очевидно. Але в тому, що українці чи то через рік, чи то пізніше, але все ж таки вийдуть на площі, письменник не сумнівається. Говорить, ситуація складається так, що захистити свої права та демократичні надбання інакше просто неможливо. Крім позитивної мотивації, говорять різні експерти, коли причиною вуличних протестів може стати віра в свої сили та приклади успішних змін ситуації, існує і негативна. Це коли люди виходять на площі, якщо їм урвався терпець. І тоді не завжди можна розраховувати на мирний діалог. Марина Ніколаєва, Аркадій Шовський, агентство телевидения новости. Політичні соратники Юлії Тимошенко не плекають надій на новий Майдан та швидку перемогу, але запевняють, що конкретними довготривалими акціями та інформуванням населення вони переможуть сьогоднішній режим. В обласній організації «Батьківщина» оголосили перехід у відкриту конфронтацію. Харківські представники опозиції план своїх дій оприлюднили після повернення з Києва, де вони брали участь в акціях протесту під стінами Печерського суду. Методи, якими діяли правоохоронці у столиці, змусили активістів заявити, що в Харкові вони мають намір позиватися у відношенні кожного конкретного міліціянта, судді та посадовця, які у протизаконний спосіб будуть заважати проведенням акцій протесту. Портрети головних порушників обіцяють розвісити містом. Это просто мерзкое отношение правоохранительных органов к своему населению. Не все, подчеркну, но некоторые из них особенно ревностно и рьяно выполняли свои задачи и служебные обязанности. На глазах у детей, молодежи оскорбляли бабушек. Толкали. Щодо безпосереднього рішення суду, то коментарі однопартійців та прихильників Тимошенко співвідносяться з чисельними заявами європейських і світових публічних осіб. Це політично мотивоване незаконне рішення. Учасники прес-конференції не приховують. Вони ще мають надію, що близькі до влади бізнесмени, побоюючись санкцій Європи, переконають президенту у необхідності змінити ситуацію. У нас є сподівання на те, що попри всю політичну заангажованість сьогоднішнього апеляційного суду, але саме політична воля і політичне рішення з боку президента, який також не причетний до ситуації з Юлією Тимошенко, приблизно як і харківські керниси Добкін до ситуації з харківськими каналами, то політична воля Януковича дасть розуміння апеляційному суду про те, що треба винести все-таки рішення, щоб далі не ганьбити українську державу на міжнародному європейському рівні. Інакше, впевнені опозиціонери, вже до нового року багатьом українським високопосадовцям буде відмовлено у візах до Європи, а деякі рахунки частини з них будуть заморожені. Самі соратники Тимошенко наразі намагаються надати більше інформації щодо суду європейській спільноті та готуються до серії акцій протесту всередині країни. Ми вступаємо на путь відкритої конфронтації с нынешней властью. Вы знаете, что пройдет сейчас в Киеве, в Харькове, пройдет ряд акций, где мы выскажем свое несогласие с позицией власти. И это подхлестнет ситуацию. Я думаю, что если даже власть на сегодняшний день примет новый закон по выборам, и он не будет отвечать действительности требованиям народа, эта власть уйдет никуда. Перемога не будет одномоментной. Не будет кавалерийского наскока на вражеские танки. Не зарубаем шаблюками. Это будут системные акции. І я думаю, цієї системи в опозиції буде додаватися з часом, буде ставати більше. І
кожна революція, і українці бачили, як вона готувалася, в тому числі виборча кампанія 2004 року, коли ми в законний спосіб змінили попередню владу, так само починалося з маленьких акцій опозиції, а потім і сама опозиція не очікувала про те, що народний протест дійде до такого рівня. На сьогоднішній день достатньо багато сегментів українського суспільства є незадоволені, я більше того ризикну сказати, що абсолютна більшість українського суспільства, включно з нібито прихильниками і захисниками сьогоднішньої влади, якими є державні службовці, незадоволені діями цієї влади. Білосердечні разом з однодумцями з інших партій, громадських організацій та рухів мають намір розпочати серію систематичних акцій, мета яких не лише задекларувати свій протест, але й надати людям інформацію, відмінну від тієї, що розповсюджують офіційні джерела. Перший пікет призначено вже на завтра, п'ятницю, 14 жовтня, на площі Свободи о 16 годині. Марина Ніколаєва, Дмитро Семенов, агентство телевідіння «Новості». Це новини АТН. Далі у регіональному випуску. Урня для мусора, розположена возле табачного кіоска, сработало самодільне взривне устройство. Бомба зі цвяхами. У центрі Харкова вночі пролунав вибух. Продавчиня постраждалого кіоску пішла на 15 хвилин і не повернулася. В подібних ситуаціях в будь-якій країні, за ісключенням, може бути, України, Росії, Білорусі, подобний би міністр би написав рапорт і ушов би в відставку. Агент-прокурор не бачить причин для відставки міністра МВС через бійню в Одесі. Уроки операції по захопленню банди Аслана Дикаєва. Подробиці у регіональному випуску далі. Сьогодні вночі у центрі Харкова пролунав вибух. Як встановили правоохоронці, спрацював саморобний вибуховий пристрій. Жертв постраждалих немає, спричинено лише незначний матеріальний збиток. Втім, інцидент наробив чимало галасу. Майже до обіду на місці працювала оперативно-слідча група. Вибух стався сьогодні близько 2 години ночі біля табачного кіоску, який розташований на перехресті вулиці Римарської і Бурсацького звозу. Оперативно-слідча група, що прибула на місце події, спочатку встановила, що нібито вибухнула петарда. Однак після детального огляду фахівці з'ясували, що вибух був більш потужним, ніж від піротехніки. Зробити такі висновки їм дозволили перш за все наслідки вибуху – розбите скло в вітрині кіоску та у дверях консультативної поліклініки, що знаходиться навпроти, та сліди на стінах будівлі від цвяхів, якими був начинений пластиковий контейнер. Правоохоронці знайшли залишки цього контейнеру та цвяхи різної довжини та діаметру, що на момент вибуху розлетілись у різні сторони. Урня для мусора, розположена возле табачного кіоска, сработало самодільне взривне устройство. Мощність взрыва еквівалентна 10 грамам тротила. В результаті взрыва жертв і пострадавших немає. Більш детальних подробиць інциденту правоохоронці поки не розголошують. Сам кіоск зачинено. І продавчиня, яка залишила записку, що відійшла на 15 хвилин, більш ніж за годину так і не з'явилася. Зранку на місці працювали правоохоронці, співробітники експертно-криміналістичного центру обласного управління міліції та кінологи. Проводились опитування імовірних очевидців. Однак можна припустити, що їх не так багато. Вибух стався вночі, перехожих поблизу могло і не бути. І навіть чергова з поліклініки, які, зі слів її наступниці, нібито теж нічого не чула. Я її не бачила. Я зайшла, вона йшла. Нічим не ділилась? Нічим, ні. Это ваша сменщица, да, которая здесь. А что она хоть слышала? Вы когда пришли? Она говорит, ничего не слышала. Это честное слово. Наразі розслідування триває. Правоохоронці поки вирішують питання щодо порушення карної справи по факту вибуху. Анжела Сушко, Андрій Домовий, агентство телевидения новости. Генпрокурор Віктор Пшонка не бачить причин для відставки міністра МВС Анатолія Могильова через бійню в Одесі, в результаті якої загинули правоохоронці. На питання, чи буде хтось покараний, Пшонка лише відповів, йде розслідування кримінальної справи. Раніше Могильов поклав відповідальність за ситуацію в міліції та події в Одесі на екс-міністра внутрішніх справ Юрія Луценка. Той, у свою чергу, використав щодо Могильова лайливий вислів. Натомість експерти твердять, уроки операції по захопленню банди Аслана Дикаєва у цивілізованій країні коштувала би посади діючому міністру.
Операція по захопленню банди кілера Аслана Дикаєва, уродженця Чечні, протягом 2 тижнів є топ-темою українських форумів. Головні питання – як вийшло, що двоє правоохоронців були зухвало розстріляні бандою під час першої операції по затриманню, та як одному з бандитів все ж таки вдалося втекти під час другої облави з гранатометами, бронетехнікою та перекриттям доріг. Розпочалося все з наводки спецслужб. В Одесі нелегально мешкає професійний вбивця Аслан Дикаєв. Передбачаючи ймовірний маршрут кілера, правоохоронці організували засідку неподалік села Кошари, що на трасі Одеса-Мелітополь. 12 спеців, даївців та беркутівців налаштувалися брати бандитів голими руками. В бійців були з собою лише травматичні пістолети, ніяких автоматів або бронежилетів. І це при тому, що людей направили на затримання небезпечного угрупування, аналізує ветеран міліції В'ячеслав Картавих. Операція була приречена на сумний результат, каже він, та додає, одразу після зупинки десятки Дикаєва по бандитам потрібно було відкривати вогонь. Ну що таке, знаєш, що бандити, відкрий багажник, цей елемент, одразу ясно. Він виходить, там лежить автомат, він його приміняє. На відміну від правоохоронців, Дикаєва та його поплічники виявилися і граната, яку він кинув у бік силовиків, і автомати Калашникова. Проти них беркути відстрілювалися лише з пістолетів. Один поранений проти 2 вбитих та 4 поранених правоохоронців. Та ще й бандитам вдалося втекти. Троє злочинців буквально розгромили силовиків, каже полковник у відставці. Після було об'явлено план перехоплення. Цікаво, що автівку бандитів було знайдено в одному місті, а самих злочинців у іншому. Переховувалися дикаївці у приватному готелі Одеси. Міліціянти знали про це ще на світанку. Тоді їх і потрібно було брати, впевнені фахівці. Проте операцію було розпочато лише по обіді. До логова бандитів підігнали спецтехніку та озброєних бійців спецпідрозділів. Операція тривала кілька годин. Дикаєва таки вдалося вбити, але одному з його поплічників вдалося втекти. І це незважаючи на подвійний кордон з міліціянтів. Найстрашніше, що ніхто з організаторів операції не подумав про евакуацію людей, які мешкали в прилеглих будинках. Обурений екс-міліціонер Олександр Сирота, хоча на підготовку у силовиків був час. То, що в даній ситуації, ще раз повторюсь, мене посчитали бидлом, яке можна убити нарівні з бандитами, відмивая моєю кров'ю честь міліції, я вважаю, це недопустимо. В подобних ситуаціях, в любой стране, ну, за исключением, может быть, України, Росії, Білорусі, подобний би міністр би написав рапорт і ушов би в відставку. Проте Могильов іти у відставку не поспішає. Навпаки, операцію по захопленню злочинців називає успішною. У бік бандитів було випущено 70 тисяч куль. Загалом витрачено 1 мільйон гривень. Таких масштабних захоплень в Україні ще не було, доповідали в міністерстві. Засмучення викликає лише втрата 2 підлеглих. Ми знаходимося практично на війні. Ми воюємо з преступністю майже постійно. Любой з працівників міліції знаходиться на той грані, коли може отримати або нож, або пулю в себе, уви. И живем в довольно жестком обществе, но я прошу всех руководителей очень бережно заботиться о личном составе. Події в Одесі в черговий раз свідчать про безпорадність та відсутність професіоналізму правоохоронців, запевняє екс-міністр оборони Анатолій Гриценко. Мовляв, зараз міліціянти здебільшого зорієнтовані на боротьбу з торговцями на стихійних ринках та демонстрантами на акціях протесту, а не з бандитами. А тому, каже, необхідні рішучі зміни в силових структурах щодо саме бойової підготовки та виконання спецзавдань. У нас зараз в формі і зі зброєю приблизно 715 тисяч людей в країні, в усіх силових структурах. Так от я стверджую, серед них і тисячі немає боєготових. І тисячі немає. Тому що бойова підготовка, підготовка до бою, відійшла на 115-й план серед пріоритетів. Показуха, демонстрації, силові акції, м'язи. А перед бандитом, перед ворогом абсолютно безпорадний. Натомість проти беззахисних демонстрантів силовики виходять у повному озброєнні, бронежилетах та касках. А людей приборкують силою та сльозогінним газом, розповідають активісти. Коли йде вооруженные, серьезно вооруженные молодые ребята во всей экипировке против мирного населения, если бабуля на него идет с зонтиком, а он воспринимает такую угрозу личной жизни, а в Одессе у них бронежилетов не было, когда в них стреляли. Там не досмотрели, а здесь против мирного населения полная экипировка. Оцінку діям правоохоронців під час операції обіцяють дати в Генпрокуратурі. Там наразі проводять розслідування обставин спецоперації. Проте на питання, чи може бути наслідком розслідування відставка очільника МВС Анатолія Могильова, генпрокурор Віктор Пшонка відповів: це занадто, повідомляє інтернет-видання Ліганет. Тетяна Доцяк, Володимир Борох, агентство телевидения «Новости».
Це були новини АТН. Більше повідомлень на нашому сайті АТН Харків.UA. В студії працював Олександр Тихонов. До побачення.